Деталі спорт з оглядом найцікавіших подій продовжують ефір 34-го телеканалу. Мої вітання! В останньому контрольному матчі під час австрійського збору суперником Дніпра стала російська команда «Урал» з Єкатеринбурга. На матч з Уралом Дніпро вийшов у такому складі: Лаштовка, Федецький, Мазух, Чебарячко, Стрініч, Ротань, Канкава, Близниченко, Кобахідзе, Селезньов, Матеус. Команда з Екатеринбурга після тривалої паузи знову буде виступати у російській прем'єр-лізі, тож готується до старту дуже ретельно. Досвіду дніпрян уральці протиставили бійцівські якості, однак у українців краще виходили пресинг і контроль м'яча. Вже у середині першого тайму дніпропетровці реалізували свою перевагу. Один з новобранців команди Андрій Близниченко хорошо відкрився на правому фланзі, змістився у центр, де обігрався з Селезньовим. Відзначимо пас Євгена і точний удар у дальній кут Близниченко. Наприкінці кожного з таймів суперники мали можливості забити, проте рахунок у зустрічі так і не змінився – 1-0 на користь Дніпра. До речі, у другому таймі Хуан де Рамос випустив на поле Інкума, Мандзюка, Кулакова, Шахова, Кравченка, Олійника, Коноплянку, Калініча і Зозулю. Тієї ж суботи пізно вночі дніпряни повернулися додому. Після двох днів відпочинку вівторок Дніпро приступить до тренувань, а вже у суботу проведе на Дніпро-арені стартовий поєдинок 23-го чемпіонату України з Арсеналом. Поки футболісти готуються до нового сезону, фанати дніпропетровського Дніпра презентували документальний фільм власного виробництва під назвою «Битва за Європу». У стрічці глядачам покажуть кадри з виїздів на матчі Ліги Європи сезону 2012-2013 років. Загалом 5 пригод у 5 європейських країнах. Цікаво, що у зйомках фільму взяли участь не лише ультрас, а й футболісти Дніпра. Детальніше про кіно розповіли самі фанати. За словами «Ультрас Дніпра», ідея зняти документальний фільм за мотивами своїх виїздів за командою на матчі Ліги Європи народилася спонтанно. По завершенню останнього для дніпрян поєдинку у Єврокубках проти швейцарського «Базеля» фанати вирішили зібрати весь відзнятий під час подорожей матеріал. А коли стало зрозуміло, що відео вистачить на повноцінний фільм, довго не думали. Залишилося лише додати цікаві коментарі безпосередніх учасників пригод, а також якісно змонтувати. Ідея фільму родилась спонтанно, да, у нас раніше було дуже багато различных проектов, которые не были реализованы. Здесь мы взялись за это и решили все-таки, что надо все-таки сделать то, что мы хотим сделать. Было задействовано очень много людей, но в плане того, что кто помогал, тут не скажешь, потому что очень много людей было задействовано в плане интервью. Очень много снимали интервью, был хороший оператор, были хорошие помощники у оператора. Все делали достаточно качественно, достаточно профессионально. Не залишилися осторонь і футболісти Дніпра, які подарували своїм прихильникам спочатку вихід до групового раунду Ліги Європи, а потім і перше місце у квартеті. Загалом це 5 пригод у Чехії, Швеції, Італії, Нідерландах і Швейцарії. У стрічці можна буде побачити практично весь основний склад команди, а також функціонерів клубу Миколу Медіна і Андрія Русола. Затронута тема, звісно, дружби, затронута тема дніпровського фан-движення. Хочется, чтобы после просмотра этого фильма многие, наверное, все-таки сделали себе эти загранпаспорта и гоняли не только по Украине за Днепр, но и по Европе, потому что это дважды интереснее. Клуб знал, что мы с ним будем снимать, и тренерский штаб знал, и мы они видели все, потому что мы ходили с камерой по базе, снимали это все. Я думаю, что пригласим всех. Обійшлися у фільмі без конкретних режисера і сценариста, сюжет вигадували гуртом. А ось якість зйомки, інтерв'ю і монтаж – це заслуга Віталія Буштрюка. Наш міст дуже тісний, всі друг друга знають, друзі посоветували, ми спілкувалися з Женєю, Женя прийшов, говорить, хочемо зняти. Зняти – це зняти, а він потім принес матеріал на 100 гігабайт, там, з телефонів, з фотоапаратів. Ребята допомагали, тому що я не знав, представте, одні їдуть там поїздом на виїзд, другі самолітом летять, треті автобусом, і це все вони знімають паралельно. Один на телефон, другий на фотоапарат, третій на камеру. І тобто це все треба було зв'язати. Робота над фільмом тривала майже півроку. За цей час було змонтовано майже 24 години відео і відзнято десяток інтерв'ю. Історії «Ультрас» настільки захопили режисера монтажу, звичайного уболівальника Дніпра, що у цьому сезоні він планує поїхати на виїзд. Оказується, не такий фанат, як ребята. Тем не менее, уже хочется и на трибуну уйти, и даже татуху, наверное, набить себе. Уже так подумываю. Прем'єра картини запланована через 3 дні після старту Чемпіонату України з футболу. У кінотеатрі «Правда» 16 липня о 19:30. На показ запрошені тренерський штаб, керівництво клубу, гравці основного і дублюючого складів Дніпра. Нагадаємо, що у першому турі прем'єр-ліги синьо-біло-блакитні на власному полі помірюються силами з Арсеналом.
Як відомо, основна молодіжна команда Дніпра стартують у чемпіонаті України на цьому тижні. У свою чергу колектив Ю-19 розпочне турнірний шлях 24 липня виїзним матчем з Полтавською Ворскою. У новому сезоні 19-річні дніпряни виступатимуть у групі А разом з командами Ворскла, Волинь, Карпати, Говерла, Чорноморець, Арсенал і Динамо. Формат першості залишився без змін. 16 команд розподілені на дві групи по 8 у кожній, в яких до 23 жовтня зіграють у два кола. На другому етапі половина колективів вестимуть боротьбу за перше 8 місця, решта команд сперечатимуться за рядки з 9 по 16. І наразі фінішував сезон у категорії Ю-17. Вихованці Академії ВК Дніпро 1996 року народження посіли четверте підсумкове місце у фінальному турнірі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Як відомо, змагання за призові місця відбулися на полях Львівщини. У результативному і бойовому поєдинку за бронзу дніпряни поступилися київським динамівцям з рахунком 2-3, а переможцем турніру став донецький Шахтар, який у фіналі переміг львівський УФК з рахунком 3-0. І це останнє повідомлення на дану мить. Усього найкращого і до побачення!